Очищення української влади від корупціонерів та агентів Кремля – це є питанням не лише національної безпеки, це є питанням міжнародного безпекового характеру. Тому сьогодні Кремль, українські олігархи-корупціонери запустили всі можливі чинники для того, щоб зупинити реалізацію і підписання необхідного для України закону про люстрацію, закону про очищення влади. Так, через своїх представників, свої корупційні механізми, вони сьогодні намагаються через ПАРЄ відтермінувати підписання цього закону. Але юридична складова така, що підписання закону – це є право і обов'язок президента. За Конституцією України чітко визначений термін, протягом якого він має або підписати, або заветувати цей закон. І, власне кажучи, вся Україна сьогодні з нетерпінням очікує на підписання цього закону, тому що саме через нього запуститься механізм очищення і оновлення української влади і можливість реалізації тих реформ, про які давно мріє і говорить український народ.